Відтермінували строк обрання управителів для будинків до 1 травня 2019 року. Вчора за це проголосували у парламенті депутати. Тобто ті ЖЕКи, що зараз працюють і будуть обслуговувати мешканців багатоквартирних будинків далі. Але до того часу мешканці мають визначитися із управителями, або це за них зроблять міська влада. Подробиці далі у сюжеті. Вулиця Івана Сірка, 45. Цю сумську багатоповерхівку обслуговує жилищник. Мешканці визначили, що й надалі користуватимуться його послугами. В прошлом году у нас осенью было собрание жильцов, на которое приходил директор ЖЭКа. Он нам рассказал об условиях, о том, что мы можем остаться с этим ЖЭКом, можем выбрать себе другой ЖЭК или же ОСББ. Мы все вместе посовещались и решили, что мы останемся с этим ЖЭКом, так как мы знаем, что они уже сделали, что они планируют сделать. Таких, як мешканці цього будинку, у Сумах 30%. Решті керуючу кампанію за законом призначить міська влада. Рішення про проведення конкурсу на управителів було прийнято у березні цього року на засіданні виконавчого комітету. Конкурс мають провести для тих будинків, які не створили ОСББ та не визначилися з управителями. Таких у Сумах 1250. Це майже 70% від усього житлового фонду. Сам конкурс у Сумах відтермінували через те, що один із ЖЕКів, «Сумитехнобудсервіс», подав позов до суду. 12 червня буде розглядатися апеляційна скарга в Харківському апеляційному адміністративному суді щодо скасування ухвали суду Сумського окружного адміністративного про заборону проведення конкурсу. Після вівторка ми вже будемо планувати свої дії. Вчора в Верховну Раду було внесено зміни до закону про житлово-комунальні послуги, який не набув дії, тобто ще на півроку відтермінується набуття чинності і виникне ситуація, коли невизначеності. Конкурс ми не можемо провести, закон новий про житлово-комунальні послуги не набув чинності, і яким чином реагувати на ситуацію потрібно, тому і пропонується вже за рішенням виконавчого комітету безпосередньо. Тобто чекати, поки законодавець визначиться, або поки вирішить справу суд, неможливо. Поки ж на сайті міської ради зареєстрований проєкт рішення виконавчого комітету про те, що тимчасово до визначення управителя або до моменту укладання договорів ЖЕКи мають надавати свої послуги мешканцям будинків. Всі мають розуміти, як і міська рада, як і майбутні управителі, тобто на сьогоднішній день ЖЕКи, те, що якщо не буде призначений управитель, то вони не будуть мати можливість в законному руслі надавати послугу з утримання будинку, тому що такої послуги вже не буде. І люди не зможуть отримувати пільги і субсидії. Тобто у нас на сьогоднішній день не робиться переділ дирку, у нас робиться завдяки реформі, робиться відкритий ринок. Тобто вже не потрібно буде ходити кланятися до управителя, щось зробити. Не подобається, провели збори 51%, до побачення, обрали нового. Відповідно, це все на сьогоднішній день гальмується, оскільки люди сидять на кормушці, да? Одна з таких. Житлово-комунальні послуги. Після проведення конкурсу і призначення будинкам управителів вони зможуть їх переобрати загальними зборами мешканців. Катерина Гладенко, Віктор Лапченко. На часі новини. За словами начальника правового управління Олега Чайченка, позов до суду «Сумибудтехносервіс» подав через те, що вони не згодні з проведенням конкурсу. Мотивується тим, що новий закон про житлово-комунальні послуги дає право проводити конкурс органам місцевого самоврядування, тільки коли до нього звернулись мешканці будинку. Почути ж коментар Сергія Хрупи, директора ЖЕКа «Сумитехнобудсервіс», що подав до суду, нам не вдалося. Спочатку чоловік послався на зайнятість, пізніше слухавки не брав.